поаплодуйте тільки чесно ті, кого щиро, може, в тайні в душі, але бісять фотки наших співвітчизників і викладають з моря або за кордоном. Вони ж нас випробовують, блядь, кожен раз. Я бачу ту фотку на морі, я такий, сука, не злися, все нормально. Ти знаєш, на кого треба злитися, там гандони, це своє, дивися, все. Ну, плюс сраку виставила, нормально, в принципі, є плюс. Добре, читаю підпис, як приємно бути на пляжі. Думаю, все, тобі пизда. Я, в принципі, не проти фоток з моря. Реально, я думаю, була би дуже сильно залайкана мною особисто фотка Залужного на фоні моря. І підпис нарешті дістався до пляжа Кримського узбережжя. Я думаю, це був би пиздец, блядь. Лайків.